Відомі спортсменки, політичні діячки, бізнес-леді та прості жінки і дівчата. У кожної свої захоплення, свої мрії. Часто ці мрії стають реальністю і нехай на це підуть десятки років. Як от, наприклад, у відомого ніжинського модельєра Тетяни Верби. Лише тиждень тому жінка відкрила власний магазин одягу. 13 років, як вона створює власні колекції, хоча за дипломом Тетяна – артистка сцени. Я создала этот бизнес, когда мне было 21 год, для своего ребенка. Я начала шить детскую одежду. И пока он рос, росли мои лекала для детской одежды. А потом появились клиентки-женщины, которые вытеснили детскую одежду и пришлось открыть дом моды. Жінка створює одяг еліт-класу, а відтоді, як відкрився магазин, і для пересічних жителів Ніжина. Робота часто займає багато часу. Та у котрій би Тетяна не повернулася додому, її завжди чекають двоє синів. Для неї, каже, це найголовніша підтримка у житті. Проте жінка давно мріє про взаємне кохання. Замуж я хочу. У мене все вийшло, у мене все добре, тільки я вже була дважды замужем. І як-то, я розумію, треба просто вдома ночувати. Нужно что-то сделать в своєму бізнесі так, щоб я була вдома більше. Для іншої, не менш успішної бізнес-вумен, головний секрет щасливого життя – це коханий чоловік. Наталія Копиця відома у Ніжині як королева м'якої іграшки. У 90-х разом із чоловіком Анатолієм відкрила власну фабрику іграшок. Тепер іграшки від родини Копиця відомі по всій країні і мають більше 600 найменувань. Ну, вот Антон Александрович, это и мой и муж, и помощник, отец моих детей. Тогда у нас маленькие дети были, и меня всегда интересовало, вот, почему игрушки так дорого стоят. Ну, вот, может, их подешевле можно. А дорого стоит, потому что все было импортное, нашего ничего не было. Тогда уже не было ни наших фабрик, ни киевских фабрик, огромная фабрика в Киеве была, игрушки, ни запорожской фабрики. Наталія намагається слідкувати за всіма новинками у дитячому світі іграшок. Перше завдання, яке перед собою ставлять працівники, іграшка повинна мати добре обличчя, аби дитина не боялася з нею спати. Всім одинаково подобається, пушисте, м'якеньке. Все одинаково спят по ночам с собачками, моему сыну 16 лет, уже 17, и он до сих пор спит с собакой, которую мы подарили ему, наверное, лет на 5. Часто працівники фабрики виконують комерційні замовлення. Це можуть бути найрізноманітніші іграшки, як, наприклад, сова-полісмен чи м'яка версія індійського бога Крішни. Це вихованці єдиної в області хореографічної школи. Нею також керує жінка – досвідчений майстер сцени Галина Тимошенко. Ця школа – втілення її мрії. Сьогодні тут займаються більше 200 дітей. Є хореографічний та музичний відділи. Галина Тимошенко каже, якщо робота до вподоби, тоді все буде виходити. Саме тому треба робити те, що в тебе найкраще виходить. Складно на перших шляхах. Коли починаєш, коли механізм повністю завінчений, закручений, не складно. У мене такий достатньо мобільний колектив, я повністю йому довіряю. Жінка-боєць, так себе характеризує Валентина Градобик, директор Ніжинської школи номер 16. Нещодавно вона отримала медаль за гідність та патріотизм. Каже, це заслуга всієї школи. Коли на фронті розпочалися воєнні дії, педагогічний колектив взявся збирати гуманітарну допомогу. Відвозили її самі на фронт. Про те, що бачили та де були, жінка розповідати не хоче. Каже, це не найкращі спогади. Але залишитись осторонь тих подій вона б не змогла. Кожна жінка, якщо прийдуть в її сім'ю, в її хату, на її землю, вона буде захищати. І це природа жінки, справжньої жінки. Кожна з цих жінок досягла свого успіху. Жодна не приховує труднощів, які зустрічались на її шляху. Та поряд завжди були ті, хто їх підтримував. У когось це коханий чоловік, у когось сини, а у когось учні. Та справжня жіноча сила у любові до своєї справи, а також до найрідніших людей.